Ночували в сіні на Україні. Тепер же все не те, таке болото не цвете. Чорнобилі рактор, а замість коней трактор. Тьху. А люди, люди, як їх жаль. Подивишся, така печаль. Німі на панщину йдуть, і діточок своїх ведуть. А так живемо ми в багні, як той професор у тюрмі. Якби діждались мій місію, що правдою ви світ засію, і висвали нещасний люд із гірників від панських пут. Брате, глянь, звізда сідяє, нова радість наступає. Ні, то, мабуть, салют іроду хвалу дають. У палаці в нього п'янка чи ще якась гулянка. Тому іроду все мало, щоб по нього щось відпало. Поки в них там відпадуть, нам зарплати не дадуть. Ідіть, люди, з хати, з поля, народилась ваша воля. У Києві на Майдані, в холодній палаті, породила діва, Боже є дитятко. Яслих положила, сином притрусила, Господнього сина. Роботу кидайте, всіх людей спікайте, на Майдан усі збирайте, дитя Боже привітайте. Я відьма Голодовська, на вигляд дуже хлопська. Я мрію гарну маю, про неї заспіваю. Я не хочу ковбаси, я не хочу масла, лиш би зірка на Кремлі ніде не погасла. До Москви весь час мандрую, Україною торгую, зараз знову побіжу, про Ісуса доложу. Я ірод цар всіма проклятий, могутній я і прибагатий, я взагалі велика цяця, всі кругом мене бояться. Торгую нафтою і газом, і вас куплю усіх заразом. Кого купить не по плечу, того в сортирі замочу, то проти мене здишчу грубо, полонім чи людорубом. Ніхто спасти ще не зумів, багатсько знаю способів. Та що спокою я не маю, ікра у горло не влізає, і водка вже не помагає. Бо що воно те означає, що так звізда на небі сяє? І день і ніж тричить вікні, мабуть кінець прийде війні. О, царю мій прекрасний, спішила не напрасно. Сейчас тобі поворожу і зразу вістку доложу. А ти мені за цієї вісті даси долярів 1200. Смотри, яка ти бістра, красавиця речиста. Долярів 1200, а хочеш хрена в тісті? Не сердись на мене, царю, я всю правду прогутарю. Як велів великий Ленін, задля родини моєї, задля мілої СССР, заложу братів-сестер, розповім звідки звізда, от така я одна хороша. Докладай мені спіши, та гляди не набреши. Що? Який месія? Та як вони посміли? Посміли бунтувати у ті хахли прокляті? На помощь темні сили, важливі звіз могили. Вилазьте із ковчорки, ваш номер 3-6. Я покращу життя вже сьогодні. Продасте штани, лишиться сподні. Я комуніст, я тут главніший, бо продав усіх раніше. Проти мене ти супляк, я купив усіх за так. Доларів мільйонів 300. Отакі соціалісти. Не сваріться ви, бідлота, я для вас усіх робота. Україну на Майдан спить дитина, Боже, там. Всіх дітей там покопайте, голови їм постинайте, мішок їх покладіть і до мене принесіть. Не звольте сумніватися, стоїть тільки постаратися. Леніна перечитаємо, Сталіна поспомінаємо, виконуємо всі завети з ялинка в 33-му. Люди, йде на вас біда, знову сумніватися.
сунеся лезга, ірод крові захотів і послав на вас чортів. Не самі вони йдуть, вояків сюди ведуть. Хочуть всіх вас полонити і Ісусика убити, діточок всіх порубати, вас кайдани закувати, Україну погубити, Малоросію зробити. Хай ставайте, люди, в ряд, не допустим новий зрад. Піднімайся, місто Київ, ріжем чортом добрих Київ. Піднімайся, місто Львів, не розчавимо чортів. Піднімайся, ти Полтаво, пригадай козацьку славу. Ти вставай, Одеса, мама, де був чорт, там буде яма. Поставай, герой Донецьк, всім чортам буде кінець. У чортів багато сили, але й міль сильніших білий. Всі ви тут, мої герої, але треба вам ще зброї. Не глитівки й кулемети, не списи й пістолети. Не ножі криваві малиці, ви візьміть з франківська яйця. Як у чорта попадете, відпуститься й пропаде. Всем здесь быстро пострелять, раненые арестовать. Танку пропеки три раза, чтоб не ширила зараза. Порубите всех детей, да смотрите, без затей. Першим смерти підлягає, хто на мові розмовляє. Язики їм відрізайте, до юрода посилайте. Щоб зникла Україна, щоб портянками смерділа. Хто ж дитятку приведе, тому премія буде. Ірод добре слово скаже, мавзолея вам покаже. Я в Афгані воював, кров свою там проливав. Не для того я страждав, щоб Ірод панував. Щоб бандит давав наказ, український ми спецназ. Мене мати споливала, колискової співала. Спи, синочку, люлюлю, мову я свою люблю. Що я вам паскудна тать, щоб народ свій катувати? Я хоч мови і не знав, но предателем не став. Здесь моїм дітішкам жить, з українцями дружить. Ірод жадний підарас, не слухнеш ти лбами нас. Ми рабами ніколи не будемо, бо в нас дух до свободи міцний. Ми собі Україну здобудемо, бо в нас поряд майбутнє ясний. Ми себе поважати заставимо. Наші справи все скажуть за нас. Ми тебе, Україна, прославимо, щоб навіки вогонь твій не згас. Боримося, поборемо, нам Бог помагає. За нас правда, за нас слава і воля святая. Слава Україні! Ир, все, конец, идет, всем нам форменный конфет. Весь народ идет сюда с ними ангел и звезда. Як скоріше утікати, так щоб газ з собою взяти? Ну і нафту прихопити, бо без неї тяжко жити. Ти, відьмаку, помагай, газ каністри набирай. Ви шістерки не дрімайте, гроші в торби набирайте. Пригодиться за боргом, моє миленьке бабло. А щоб легше був нам путь, на дорогу трак крануть. Що сися ти, Ірода, не поможеш на секрет взагалі. Я паскудно вступаю вам на крик. Щасливі люди, вся родина, щаслива рідна Україна. Немає Ірода пропав, таких ніколи не бував. Як наш народ за волю встане, все зло розвіється туманом. Як будуть всі єдині люди, Христос завжди із вами буде. Прощавайте, мир всій хаті, щасливі будьте і багаті. Майте віру, добру, Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і навіть піднесе. Христос зарождає.